Тільки з сербами грали, не з Португалією. Ну, якщо можна, емоції. Оп. Україна! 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 Так само третя витіла до лівого флангу. Чотири голи в цьому відборі. Якось це. Спочатку це моя позиція, і складно мені позиція грати, і себе подавати з кращої сторони. Я думаю, що тільки я тренера, і я думаю, що не дочекаюся. Добре, от чотири голи вже вас пробило. Ваша книжка просто бомба. Это да. А ты что, держи на